лейтенант поліції Стібіш. Так, а що водій робив у вас в транспортному засобі? На водія була винесена постанова на швидкісний режим в населеному пункті Грушник. Я зрозумів. Так, а що з бодікамерами? А чого ви їх не вмикаєте? У нас бодікамера була вімкнена, коли ми спілкувалися з даним громадянином. А коли зі мною почали не вімкнена? Я готовий поспорити, що з ним також вона була не вімкнена. Ми зараз кожному екіпажу, от, ні в кого камера не вімкнена, і ми всім пишемо. Може, ми вас хоч навчимо, що треба ж, для чого ж камери куплялись вам? Ми такі погані активісти, от, а ви хороші поліцейські, вам держава дає камери, а ви от захотіли – включили, не захотіли – не включили. Як вас звати? Лейтенант поліції Стібіш. Стібіш. Поліція в Рівненській області. А хто у вас командир? Це ви якийсь батальйон? Так. Прошу, ручка вам потрібна? Ну так. Да. Так, машину до вас не можна. Давайте я хоч шапку на... От ви хитрі, ви самі сіли. Так, ви хитрі, вам холодно, я хоч шапку запишу, то піду машину писати. Кому писати? Можете присідати. А, можу? Ні, не до автомобіля. А куди? Ви до мене підійдете? Так, куди до мене. Так, що Михайлович, вас не пустили в машину? Нет! У нас, видишь, одних пускают, а нас, я что-то не понравилось. Чомусь не сподобався. Поліцейським кажуть, тому можна було водію, а мені не можна. Папа, я не тут. Так я присяду. Ні, ви не присідаєте. А чому я не присяду? Та з ким я заяву хотів вручити? А заяву з приводу чого? Ну, з приводу того, що ви зараз бодікам вимкнений. Так. Попереджаю вас про те, що відповідно до статті 31 пункту 9 частини 1 проводиться відеозапис нашої зараз. 7-4 вам 5, можете сідати. А в напарниці був вимкнений. У вас сидить невідома особа якась в цивільному. Мені ви забороняєте сісти. Не то, що невідома особа. Дивіться, ми даного чоловіка зупинили за перевищення. Чим він відрізняється від мене? От поясніть. Ну то ж послухайте, ми його зупинили за перевищення швидкісного режиму населеному пункті. Проводився розгляд справи, він був притягнутий до відповідальності. Зараз маємо отримати копію постанови. В процесі перевірки всіх документів з'ясувалися ще додаткові там деякі обставини. З приводу якого нам треба через довести перевірити інформацію. Ви сидите, вас хтось сидить в машині, камера в неї вимкнена. Вас запитаю, ви знаєте, чим ви керуєтесь, використовуючи бодікам, правильно? Наказ який? 10-26. Красиво.
От. Що говорить про те, що вам заборонено самовільно вимикати камери під час пілкування? Самовільно вимикати? Чому? Це ж не автоматичний шиш режим. Воно вимикається. Це примитивний... Давайте почитаємо наказ. Дивіться, це примітивний поліцейський захід. Окей, хорошо. Хай керівник розбирається. Я заяву відповідно написав. Дивіться, зараз під'їде старший, якби там просив, ви там не так, хотіли. Я ще ні, буду ждати. Вже ось тут їде, буквально секундочку. Просто я не можу відпросити. Давайте ви мене так. Будь ласка, я вам вручаю. Ви що, покалуєтеся? Девушка красавица, візьміть, я поїхав далі. Там все написано, керівнику передавайте. Да. Удачі. З поліцейськими спілкуюсь тільки під камеру. Вдруге піздоля достанете, пристрелите мене. Молодець. Ага, вам ні, а другим. Так. Будь ласка, зараз приїде наш старший, можете з ним поспілкуватися по даному. Мені не цікаво з ним спілкуватися, я вам заяву вручив, мені цікаво. Я з поліцейським взагалі не люблю спілкуватися. От продайте йому заяву, а він мені хай в письмову ручку візьме, отак напише, скаже, Мішаня. Поліцейські мої плювать хотіли на накази, ви їм налоги сплатили, камери купили, а їм по барабану. І ми будемо робити... Ви мене її не приймаєте? Прошу. Ви приймаєте її чи не приймаєте? Прошу. Зараз приїде ось... Та наш мені, ви берете чи не берете? Знаєш, що за ними бігати буду, чи що? Ми ждемо старшого. Ждемо? Зараз відключається. До мене хто-небудь підійде? Не хочу. Поліцейські! Сказали чекати, викликали командира свого. Командир приїхав, а до мене не підходить. Пане, ви підійдете до мене чи ні? Ну ви ж до мене, я так розумію, під'їхали чи ні? Ну ваша красива... Коліна сказала чекати, приїде командир. Ви їхній командир? Я старший, тому виконую обов'язки, скажімо так. А ви що приїхали? Ну вас ж покликали, напевно, на мене, правильно? Я ж маю уточнити, що саме сталося. То давайте я вам розкажу, що ви мені не вірите. Я хочу попередити вас, що буде проводитися відеофіксацію з нашої зони. Красиво, красиво. Так? А тільки ж він був виключений. А? Тільки ж він був виключений, так? Ну так я маю попередити я про те, що буде проводити. А хто його виключив? Ви самовільно виключили? А що, я не маю права виключати? Я ж не знаю, дивіться. Давайте ну, почитаємо наказ. Який наказ, підкажіть? 1026. Красиво! Не докопаєшся до вас, хоч би і хотів. А скажіть, чому? До кожного можна докопатися, якщо чесно. Як каже Юру я Ларченко, можу, знаєте чи ні? Ну що ж не знаю. Ну як він каже, був би коп, а ми вже знайдемо. Ну. Такий подлець, він мені не дуже нравиться. Нема такої людини, що знає все. Ну поліцейський, я думаю, повинен. Блін, вас не видно, дивіться. А? Вас а? Уж... Не видно? Не видно. Чого? Не знаю. Так, 1026. Наказ МВС. А що в них за дядько сидить в машині? Я хотів до них теж присісти, а вони кажуть, ні, нельзя. Може там по білетах? Треба було проплатити, не щоб білетах. Сісти. Там де людина, яка обмежена в праві керування, тобто складається відповідні матеріали. Тобто мені, щоб сісти в автівку, треба, щоб мене обмежили в праві керування, щоб ні, сісти ну, до поліції. Вони сказали на вибір. Людина їм дозволила присісти в свій службовий транспортний засіб. Також забажала, чи можна присісти, щоб не мерзли. Так. Як ви вважаєте, коли вони з ним спілкувались, камера повинна в них була бути вімкнена? Коли з ним спілкувалися? Так. Да. А не була. Ну ця дівчинка вилізла, кажу, бодікам включено, і вона каже, ні. Ну то можливо вже вони після того не спілкували, ви коли підійшли. А якщо він, саме... дивіться, давайте припустимо, що там не він, а я, неадекват повний. Він сидить у них за спинами, достає. Ну з цим ми проведемо відповідну бесіду, звичайно, що. То ну ви погоджуєтесь, що вони трохи не праві? Вибачаюсь, їздять автомобілі дуже погано. Кажу, ну ви ж погоджуєтесь, що вони трошки не праві в даному випадку? Ну в даному випадку так.
Тобто я не просто доковирявся? Ну я ж не думаю, що ви доковирились. Ви зробили зауваження. І вона мене не захотіла письмову заяву брати, розумієте? Каже, ні, жди командира і все. Говорю, що мені, при всій повазі до вас, говорю, що мені ваш командир? Вона каже, ні, ждіть. Що будемо робити? Дивіться, наказ ваш, да? Розділ 3, пункт 2. Включення від реєстратора здійснюється з мо... має бути вимкнено, я це розумію, но... Но. Я думаю, і ви, як людина, маєте зрозуміти, що технічно засіб має функцію розряджання. І тим більше на морозі. Так. От я, як інспектор, я зобов'язаний підтримувати постійно їх в заряженому стані. Но, коли я патрулюю, тобто не спілкуюсь з громадянами... Ну, нам потримає. Щоб люди бачили, що це... Ну. Камера сідає на морозі дуже швидко. Коли я спілкуюся з громадянами, я, звичайно, її вмикаю. Я ж не підійшов до вас, що почав спілкуватися... Ну, я дивіться, я ж не конкретно за вас говорю. Я говорю за людей, які сиділи в машині. Я ж ознайомлюю з заявою. Да. Ну, а ви десь скаржитесь, що вас бодікам не витримують. Ну, як це відбувається? Звичайно, скажімо. Бодікам вам купили, і виходить, якби, ну, от на КП був, де ми були нещодавно. Там, взагалі, вони без бодікам. Говорю, а де бодікам? Та вони всередині. Ну, тобто, виходить, як? Ми платимо податки, купляємо вам камери. Він захотів, та ну, вам нафіг, викинув. Ну, так виходить. Дивіться, я за кожного патруля не можу відповідати. Та так же ж і всі говорять. То це ж не ми, що ви нас всіх по одному рівняєте? Ну, з однієї сторони вони правильно говорять. Ну, читайте заяву. Друзі, хто тільки приєднався, нагадую, був помічений екіпаж поліцейських, в яких в машині сиділа, ну, невідома мені людина, я так розумію, водій автівки, яку вони зупинили. При тому у поліцейських не були вімкнені нагрудні камери спостереження. Мені якби ну стало дивно. Вони сидять спереду, він позаду них, невідома особа. Достав би так, я з командиром. Михайло Юрійович, так? Так точно. От. І вони викликали командира, щоб я якби йому це все розповів. Командир от приїхав, ну, ми в прямому ефірі. Я не являюсь командиром роти. Значить, вона мене обманула, правильно? Ні, вона не обманула. Так. Я виконую обов'язки. Ні, я сказав рангу. Їхній командир. Ну ви ж якби по рангу, я так розумію, старший над ними, так? Ну, по рангу я просто виконую обов'язки старшого автомобільної дороги. Що будемо робити? Ви хочете, щоб вам надіслали за результатами порушення наказу. Результати прошу повідомити письмово, тобто на цю адресу. Так точно. Ви зразу влавлюєте місто Таращі. Тараща. Славне місто Герой Таращі. Героїв Небесної Сотні. 108. 108, а це приватний будинок? Можу собі дозволити. Ні, я ж нічого не маю проти. Дивіться, заяву я від вас приймаю. Так. Передам її в відділ моніторингу. Це є зафіксовано, що у вас на відео, що в нас. Так. Ще якісь на даний момент запитання, претензії, пропозиції у вас є? Щоб бодіками, дивіться, я вам пропоную як. Якщо у вас проблема з ними, ну ви ж мені вже не перші. Ну це не тільки в мене. Ви ж рапорта пишете? Ну, звичайно. І що вам каже начальство? Добре, будемо приймати міри. Ні, постійно оновлюються і акумулятори, і бодікамери. Вони оновлюються. Але, ну, ви як розумієте, що з часом техніка виходить з ладу. Ну, я не розумію, чесно. Ну, є закон, є накази. Є. Якщо ви, ну, ви виходите на службу, у вас не працюючий бодікам. Ви кажете, я не... Ні, вона працює. Але... Її деколи не вистачає на цілу зміну. Тим більше, я скажу не деколи, зараз, а постійно не вистачає. Ні, дивіться, я вам поясню. Зараз введений посилений варіант несення служби в зв'язку з погіршенням погодних умов. Так. Зараз заступає на зміну збільшення особового складу, тобто додаткові екіпажі. І в цьому випадку не вистачає часом, ну, взяти дві камери, три, щоб вистачало повністю на зміну для екіпажу. Біда. Нам розказують, що все хорошо. Ми беремо і по дві, по три камери. Щоб вистачало до кінця змін. Но в зв'язку з посиленням введених. Наказ 1026? Ні, він не... Як ви ну а як? Ну а як? При спілкуванні з громадянами вони вмикаються. Так, да. За дану ситуацію, ну, це, що ви написали, приймуться відповідні міри. Я ж кажу, я не кажу, що я не приймаю заяви від вас чи ще щось. Передам її в відділ моніторингу. Відразу після спілкування з вами я повідомлю її.
А тепер скажіть, от суть того, що та красива дівчинка викликала вас. Вона забрала вас час, забрала мій час. Я її просив взяти заяву, мені чекаєте командира. Що змінилось від того, що ви приїхали? Ну нічого, я скажу. Ну, а вам подобається, коли підлеглі вас ганяють туди-сюди? Ні, ну вони не ганяють, бо я вже їхав в цьому напрямку. Вони запитали, де я. Я кажу, що я вже їду в вашому напрямку. Але, ну... Раціональність наша і все. Да. Як вас звати? Володимир. Я ж підходив і представлявся. Та я ж, в мене ж пам'яток, я нервую, руки трусяться, поліцейський кругом, ужас, ніч. Дивіться, бувають різні ситуації, бувають різні працівники поліції. Є деякі злегка некомпетентні, можливо, дещо не знають, дещо призабудуть. Різні ситуації бувають. Ну, як на мене, вони просто своїм життям от нехтують. В них сидить невідомо хто ззаду, вони спинами до нього. Бодікамери не включені. Це буде передано і моніторингу, і командиру роти. Насваріться на прийме міри, так. Насваріться. А за це, що, можливо, вона заяву не приймала, бо спілкуються з одним громадянином. І тут під'їжджає ще. Так а що вона? Там же ж напарник є, вони по одному як. Ну, бачите, вона якби і прикриває напарника, правда? Та я бачу, як вона. Ладно, ми поїхали, бо я замерз, я голодний. Все, щасливої дороги. Вмикайте камери, не порушуйте закон.